На часі проєкт «Сьогодні головне» на Суспільному. Я Поділля. Вітаємо. Російські окупанти розпочали нову фазу наступу на сході України. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Ми ж не маємо сумніву у перемозі наших воїнів і продовжуємо тримати наш фронт кожен на своєму місці. Як це вдається дорожникам, з'ясовуємо у нашій студії із начальником служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентином Данилюком. Слава Україні! Героям слава! Пане Валентине, відколи почалась активна фаза війни, от наскільки збільшилось навантаження на автошляхи у нашому краї і як це позначається, власне, на цих автошляхах? Ну, дивіться, якщо відмотати назад ці події, з 24 числа, відповідно, що був зимовий період, якби була зима, ну, ми чітко бачили, якби той потік транспорту, який йшов в певному напрямку, по певним дорогам, він зріс в рази, скажімо так. Да, зараз воно трохи перегруповується, ми бачимо, потік іде трошки в іншій стороні, по інших дорогах, скажімо так, але він трохи менший, але все одно потік є великим. Сказати, що якось він впливає на ті ділянки доріг чи на ті дороги, які побудовані, відремонтовані, або ще ми не встигли відремонтувати в області, на сьогоднішній день такої проблематики немає. Навпаки, ми працюємо над тим, щоб якби привести експлуатаційний стан автомобільних доріг до належного рівня, для того, щоб якби був проїзд, для того, щоб якби люди, які рухаються з різною метою, якби могли спокійно, нормально проїхати ту чи іншу ділянку доріги і приїхати з пункту А в пункт Б. А відколи почали от уже роботи з весняного утримання доріг? Ну, відповідно, коли були стабільні плюсові температури, то, що стосується аварійного ремонту гарячим асфальтобетоном або струменевим методом, то, що стосується гарячого асфальтобетону, тому що люди, ну, часто густо, якби хто не дотичний до цієї галузі, не розрізняють, наприклад, ямковий ремонт можна здійснювати двома методами, наприклад, метод холодних асфальтобетонних сумішей, органомінеральних сумішей, перепрошую. Тобто він дозволяє виконувати ці роботи і при холодних температурах, а вже відповідно якби ремонти гарячими асфальтобетонними сумішами, воно вимагає, якби температура повітря має бути вище середньодобова плюс 5 градусів, мінімум 3 доби. Після цього якби розпочався, тобто за великим рахунком, ну, на початку березня ми розпочали якби активно, на початку, ближче десь до середини березня, розпочали активний, скажімо так, вже ремонт, ліквідацію аварійної ямковості на автомобільних дорогах. Тому погода, якби цього року, весна у нас трошки затяжна. Ми самі бачимо, що якби такі коливання вночі від мінусових в день до плюсових, якби відповідно, якби ці погодні умови вносять певні корективи в наші плани. Якби, звичайно, хотілося б швидше це робити, але по суті, якби десь ловимо погоду. Дякую ще раз на кожному ефірі. Дякую підрядникам, дякую своїм працівникам, якби служби автомобільних доріг, тому що якби ми немає в нас там вихідних, немає нормованого робочого дня. Ми працюємо, ловимо погоду і виконуємо свої завдання. То, що стосується і на дорогах, і окремі завдання, там, які ставить перед нами військово-цивільна адміністрація або військові, ми їх виконуємо і виконували, виконуємо і будемо виконувати, скільки потрібно. А оці коливання температур, про які ви зауважили, коли вночі мінус, а вдень може бути плюс і до 20, чи позначаються вони на якості того ремонту ямкового, який вже зробили? По суті, якщо ремонт виконаний згідно технології, за чим слідкує наш відділ технічної якості, технічного нагляду і якості лабораторії, якби, по суті, проблематики не має бути. Якби. Тому, якби, коли все виконано з якісного матеріалу, згідно технології, з дотриманням всіх вимог, відповідно, можемо говорити, що цей вид ремонту ми приймаємо, оплачуємо, даємо на оплату. Відповідно, якби, говоримо про те, що він має стояти. В будь-якому випадку, якби, є гарантійні зобов'язання підрядника, якби, який їх має виконувати. Розкажіть, будь ласка, скільки вже відремонтували доріг? І скільки ще в найближчих планах? Ну, ви знаєте, важко сказати, тому що ми, по суті, в такому режимі, в режимі підтримки експлуатаційного стану. Зрозуміло, що в нинішній ситуації говорити про те, що ми будемо щось капітально ремонтувати, будувати або робити щось, будь-якісь види робіт поточним середнім ремонтом, ну, на жаль, не приходиться. Да, були плани на цей рік, якби, по тим чи іншим ділянкам. І ми, можливо, якби минулого року ті ділянки робітні, які в нас були проведені, тендерні процедури, які були законтрактовані, був отриманий дозвіл на початок робіт, ми десь ті ділянки, скажімо так, не дуже їм приділяли увагу, тому що ми там сподівалися і розуміли, що там наступить весна 2022 року, ми приступимо до капітального ремонту, і напевно, що не було раціонального якогось мотивації, якби ремонтувати, якби складати кошти в ті ділянки, які мали би відремонтовані були бути би, якщо б нас не було цих подій, які є на сьогоднішній день. Відповідно, десь ми підтягуємо в першу чергу ті ділянки, які, на жаль, не знаємо, коли будемо ремонтувати при настанні нормальних умов, скажімо так, в нашій країні після нашої перемоги.
Відповідно, якби по цим ділянкам ми, якби основний акцент був, ми розпочали з них. Тому що це ділянки автомобільних доріг міжнародного національного значення, ми почали з них. Якби. Далі якби, ми ліквідуємо аварійну ямковість. Що таке аварійна ямковість? Це, по суті, якщо глибина там, ями більше 5 см, її потрібно закривати, тому що вона безпосередньо може призвести там, до якихось негативних наслідків і вплинути на безпеку руху. Сказати в кількості, ну, не скажу, тому що це, по суті, якби, аварійний ямковий ремонт, десь невеличкими картами, де вже немає можливості якби, робити ямкові. Ну, за цей місяць ми зробили багато, скажімо так. Місяць ще не закінчився, на сьогоднішній день ми там маємо трохи більше, ніж екватор квітня місяця. Погода, по суті, десь нас Юрій Валентинович лякав, що буде якби набагато гірше, якби і підрядники на це дивилися, але поки що вона дозволяє виконувати ту роботу, яку ми виконуємо. Я думаю, що ті плани, які поставили, дати проїзд по основних напрямках, по міжнародних, по національних і по регіональних дорогах, ми до кінця місяця маємо його закрити. Є там певні вузькі місця по дорогам, які вимагають, по певним ділянкам доріг, які вимагають трошки іншого методу і технології ремонту. Я, з вашого дозволу, не хотів би називати тих доріг, ні, тих ділянок, звичайно, якби, та дорога чи інша дорога, якби, ну, я думаю, користувачі доріг бачать, що ми за місяць, по суті, якби, по основних напрямках питання майже закрили. Якби, лишилося підтягнути хвости, я думаю, що там на початок травня по основних напрямках у нас буде все нормально. Тобто за рахунок експлуатаційного утримання, якщо буде, знову ж таки, фінансування на експлуатаційне утримання, яке поки що є. Зрозуміло, що десь, можливо, буде якийсь перерозподіл, тому що є області, є регіони України, які потребують більшого фінансування, якби, в першу чергу, ті області, які вже є під контролем Збройних сил України, якби, ми самі знаємо, які там руйнування, і потребують якби, відновлення нормальної життєдіяльності, потребують відповідного фінансування. І я думаю, що кожен з розумінням до цього ставиться, якби ми, виходячи з якогось раціонального, все ж таки, економного використання коштів, намагаємося зробити так, щоб приїзд був для будь-кого, для будь-яких задач, якби, для цивільних і не тільки для цивільних якби, видів транспорту. У цей момент з фінансуванням все ж таки хочеться йому приділити більше уваги, тому що пригадую наші попередні етери, коли ми з вами говорили про мільярди, які виділялись на капітальний ремонт. Будемо дуже сподіватися, що в недалекому майбутньому ми повернемося і до таких тем. Усе ж таки зараз, як відбувається планування? Залежно від того, скільки є фінансування? Звичайно. Тільки від цього? Да, є фінансування, є план фінансування, який доведений нам розпорядників коштів, тому що ми є служба автомобільних доріг, не є розпорядником бюджетних коштів, ми є одержувачами коштів, відповідно до щомісячного плану фінансування є певна сума, і ми вже, виходячи з тих потреб, які ставляться перед нами, якби Укравтодором, військовою цивільною адміністрацією, ми виконуємо на тих чи інших напрямках доріг, виконуємо ті задачі, які поставлені. Ще буду вдячна, якщо ви все ж таки поділитесь планами, які були на капітальний ремонт доріг, для того, щоб розуміти, до чого ми... Ну, дивіться, якби, плани зрозуміли, якби, в першу чергу це були автомобільні дороги Н-03 Житомир-Чернівці. Нам лишилося небагато, по суті, по цих ділянках, тому що минулого року, по суті, багато, якби, і було зроблено. Лишилося нам зробити капітальний ремонт, я впевнений, що ми його зробимо, капітальний ремонт автомобільної дороги, ділянка від Сушок, фактично, від повороту на Красилів, якби, до виїзду за населений пункт Веселівка, це одна ділянка. Інша ділянка, 4 кілометри першої категорії, безпосередньо перед містом Хмельницький. І далі в нас плюс ділянка, якби, якщо вже далі заглядати, за Старокостянтинів в бік Житомирської області, це населений пункт Старий Острополь. Фактично від Старого Острополя, в межах Старого Острополя до виїзду Старого Острополя, якби, фактично до повороту на селище Калинівка, Н-03. І плюс ділянка в нас капітального ремонту за містом Кам'янець-Подільський. У нас був і в планах якби, почати ремонт мосту «Ланчо біжить». Проєкт виготовляється, не дивлячись на складні умови, якби проєктанти працюють, роблять, якби, ну, є можливість, люди працюють, тому що сказати, що, знаєте, дорожня галузь, вона, в принципі, зачіпляє дуже багато і суміжних галузей, якби, і це постачання матеріалів, якби, і в першу чергу, і проєктні організації, і наш Укравтодор, і Держдор-НДІ, ну, вони всі працюють. Хтось дистанційно, хтось працює вже на місці, якби, в Києві, якби, і, по суті, люди самі дуже приємно чути, коли дзвонить проєктант і каже, слухайте, я там не в Києві, я не на місці, але, ну, я не можу сидіти, склавши руки, я розумію, що зараз фінансування не буду, але ми працюємо, ми робимо проєкт. І ми там обіцяли, що на таку-то дату, ну, трошки дайте нам можливість хоча б місяць
місяць, якби трошки буде воно пізніше. Якби. Ну, на тому і українці, напевно, коли ми там не сидимо, не підняли руку, а кожен на своєму руці, на кожен на своєму місці робить свою роботу і наближає ту перемогу. По Н-03, фактично, я кажу, за Кам'янцем, Ланчо біжить, Н-25, нас минулого року ми розпочали. Дві ділянки, три ділянки навіть якби від межі з Рівненською областю, в межах населеного пункту Кам'янка ми зробили. Цього року ми планували хоча б дійти там, це амбіційні плани було дійти до Гризівського перехрестя. Ну, хоча якби там один з підрядників розпочав вже від Старокостянтинова, фактично від кінця, якби тому воно все було настільки динамічно, і плани були якби ці от основні Н-03, Н-25 дороги зробити. Плюс була якби маса територіальних доріг, вони вже за контрактовані, є проекти на ремонт цих доріг. Подивимося. Ви згадали і зауважили ті області, які найбільше постраждали уже від дій окупанта, і що туди основне фінансування зараз прямовується, що і зрозуміло. А скажіть те, що стосується людського ресурсу. Чи тим організаціям вистачає їхніх людей? Чи ви якимось чином теж долучаєтесь? Дивіться, ми не долучаємось, тому ще раз хочу подякувати, якби, тому що там ну, були і в нас певні задачі. Хочу подякувати не лише там на нашим працівникам і працівникам-підрядникам, подякувати людям простим, які там долучалися. Ну, я думаю, кожен, хто почує, зрозуміє, про що я говорю. Якби, ну, волонтерські ці засади, настільки вони надихають якби, працювати якби, і робити щось, якби, і не покладаючи рук. І я, ну, за моєю інформацією сьогодні, є інформація підтверджена, що, наприклад, в межах Київської області, там, де якби, є потреба в людських ресурсах, якби вони забезпечені, ну, дуже велика кількість волонтерів працюють, готові працювати, їх там вже певним чином трохи стримують, тому що люди готові, аби, але є певні моменти, ви розумієте, що спочатку мають працювати військові, потім вже якби працювати людський фактор. Тобто людей вистачає. Ми ну, піднімали питання, питали, чи можливо якби, є потреба там, наших підрядників, підрядники так само, ті, які працюють в Хмельницькій області, питали, чи можливо потрібна допомога, можливо потрібна техніка. Ну, поки що на сьогоднішній момент нас запевнили, що ця потреба закрита, якби, і в тому числі і на волонтерів. Засадах люди готові допомагати, готові робити. Ну і плюс підрядники, які там в тих областях працюють, так само на місці, якби і працюють, продовжують працювати. Для того обсягу робіт необхідного зараз у нашому краї підрядників вистачає? Вистачає. Вистачає підрядників, є певні моменти. Ми розуміємо, що якби є потреба і військових, і ті самі техніки, і тих самих людських ресурсах, ті люди, які там мобілізовані. Але по суті, якби на той обсяг фінансування, на наші задачі, які ми виконуємо відповідно до обсягу фінансування, людей вистачає. Підрядники готові залучати якби ще свої ресурси, але ну, на сьогоднішній день якби ми виходимо з того, яке є фінансування, що ми можемо довести в планах підрядників. От на початку квітня бачила на вашому, на вашій сторінці у Фейсбук, ну, не ваші особисті, а служби маю на увазі, там через ремонт на Летичівському мосту пропонувався об'їзд, і це створювало додаткові незручності. Про це писали відповідно у коментарях. Як там зараз? Ну, зараз нормально, ми дивимося, спостерігаємо, намагаємося виїхати, подивитися, плюс якби система відеоспостереження, по якій ми можемо проглядати, якби чому незручності, ну, для того, щоб відремонтувати, провести той ямковий ремонт і провести якби ремонт на по правому проїзду штучної споруди, потрібно було якби відремонтувати в першу чергу об'їзний шлях для того, щоб ми могли пустити якби транспорт якби в об'їзд, дати можливість об'їзду. Ми дочекались, поки якби відремонтується якби ця ділянка дороги. Після цього ми узгоджували певні питання якби з підрядником, який виконував роботи якби минулого року з турецьким підрядником, тому що ну все ж таки ділянка якби в них і на обслуговуванні, і в ремонті. Нам потрібно було отримати від них дозвіл на виконання тих чи інших робіт. Ми отримали дозвіл дуже оперативно, якби дочекались, поки був об'їзд. Да, якби об'їзд був там по, скажімо так, місцевій мережі, якби через населені пункти, якби, але аварійних якихось там ям чи ще чогось не було. Звичайно, це дорога першої категорії, але я думаю, що ми от зараз говоримо, ну, ніхто не згадує про те, що якісь були незручності там буквально скільки ми тиждень чи півтора, якби, тому що десь і погоду ловили, якби, але підрядник оперативно працював, знову ж таки була і комендантська година, тому що вночі, якби, ну, це не так просто, що приїхали, працюємо, є і, скажімо, підвезення матеріалу, і якесь передислокування техніки і людей, тому, якби, вирішили працювати все ж таки в білий день світовий, це і швидше, і ефективніше, і спокійніше, скажімо так, для всіх, якби, і для підрядника, і для нас, якби, і для
місцевих мешканців. Ямковий ремонт зроблений, по мосту зробили ту роботу, яку мали зробити, бо на сьогоднішній день, то що ми спостерігаємо, там таких заторів чи такої критичної ситуації, на щастя, вже немає. Те, що стосується інших ділянок, де відводиться, де проводяться роботи, ямковий ремонт, чи там виникає необхідність у таких об'їзних шляхів? Ну, ви знаєте, якби, ну, все ж таки це не поточний, середній, не капітальний. Ми не перекриваємо якусь ділянку там кілометр чи півтора, ми перекриваємо там, якщо це перекривається 100 чи 200 метрів, по суті, якби є дорожні працівники, які там при потребі і регулюють рух, якби і спрямовують, ну, потреб залучати сили там поліції теж немає, хоча політичного і поліція, і тероборона, якби, і голова громади нам дуже допомагали, і я теж вдячний, якби, тому що якби, ну, все трималося на них, якби були конфліктні ситуації, але ми десь фільтрували, розуміли, що цей транспорт має йти так, цей так. Тому якби, я, ну, не було такого якогось негативу, якби, да, Летичів якби, з самого початку був такою, якби, знаєте, вузьким місцем у нас. Якби, ну, на щастя, ми там його нібито зняли те питання. Попри такий відносний спокій у нашій області, блокпости стали невід'ємною частиною, складовою навіть наших доріг, і із наближенням Великодніх свят і провідної неділі розуміємо, що перетинати блокпости будуть навіть ті люди, які впродовж 2 місяців, можливо, і не виїжджали за межі міст. От як це зробити безпечно, маю на увазі перетнути блокпост, безпечно і швидко? Про це нагадує у себе на сторінці у Facebook служба автомобільних доріг, нагадаємо і ми. Задля вашої безпеки при проходженні блокпосту зменшіть швидкість автомобіля, завчасно підготуйте документи для перевірки, вимкніть фари, увімкніть аварійне світло, не ведіть відеозйомку, без дозволу військових не виходьте з автомобіля, чітко відповідайте на запитання військових, будьте готові на вимогу відкрити багажник та оглянути салон автомобіля. Після огляду та дозволу продовжити рух не набирайте швидкість різко. У місті за відсутності великої кількості машин та людей на вулицях продовжуйте дотримуватися правил дорожнього руху та поведінки у громадських місцях. Зберігайте спокій. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій не раз наголошував на необхідності зменшення кількості блокпостів. От ви помічаєте зменшення їх кількості? Звичайно, якби, ну, кількість була, скажімо так, занадто великою. І це, відповідно, якби блокпости якби встановлювались десь. Тому що є певна кількість блокпостів, які, скажімо так, вони погоджені, да, і військово-цивільна адміністрація, якби військовими, ми розуміли, якби, що вони там знаходяться, і люди розуміли, але ж зустрічались такі випадки, і не поодинокі, на жаль, коли якби їх було достатньо велика кількість, і вони розташовувались в першу чергу в тих місцях, напевно, що де й не мали розташовуватись. Тобто, про що я говорю, це місця якби з обмеженою видимістю, оглядовістю, да, коли там люди рухались, наприклад, скажімо так, по якійсь територіальній дорозі, чи по іншій дорозі з дозволеною швидкістю, там, грубо кажучи, 90 км на годину, якби, і, маючи там якийсь крутий поворот або підйом, або спуск, якби, натикались на якийсь блокпост. Якби. Ну, цього не мало бути. Я дуже вдячний Сергію Вячеславовичу, що ми це питання владнали. Дійсно, якби, на сьогоднішній день можемо сказати, що лишилися ті блокпости, які, скажімо, погоджені, вони по ділу, люди звикли, що вони є, якби, і, по суті, десь ми допомагали в тому плані, що облаштовували дорожні знаки для того, щоб люди орієнтувалися, але, ну, дорога є дорога, і дорога не прощає якихось, знаєте, неуважностей або послаблянь. Ми розуміємо, що, якби, є різні фактори, є люди, рухаючись зі сходу, якби, там, і добує більше за кермом, якби, дуже важко там зорієнтуватися, скрувати, і, на жаль, були ті випадки, про які ми знаємо, якби, із ДТП. І так далі, якби, тому ще раз так само хотів би наголосити, повторити, що якби, є певні блокпости, є певні правила їх проходження, є певні знаки, будь ласка, звертайте на них увагу, знижуйте швидкість і реагуйте, дивіться, будьте уважними на дорозі, тому що якби, особливо в нічний час, якби, ну, на жаль, якби, трапляються такі випадки, коли якби, ну, є ДТП, є якісь пошкодження майна, ну, і є інші якісь важчі наслідки, на жаль, які трапляються. Є на сторінці служби у Facebook інформація про те, що слід повідомляти диспетчерів про надзвичайні ситуації на дорогах. Які це ситуації маються на увазі? Ну, надзвичайні ситуації, по-перше, якби це ситуація, якісь ті ж саме ДТП, ті ж саме аварії, чи якесь перекриття руху, чи ускладнення руху, знову ж таки, чи
Наприклад, нас там на минулому тижні було штормове попередження, десь і дерева були на дорозі і так далі. Тому якби є в нас диспетчер, який працює цілодобово, диспетчерська служба, якби є всі якби там мережі, якби і всі месенджери, за допомогою яких можна звертатися, можна сфотографувати, можна і правити, для того, щоб якби диспетчер виконав свою роботу, направив підрядну організацію, для того, щоб вона там ліквідувала, якби або попала на дерево, або, наприклад, якби якісь затор чи ще щось, для того, щоб ми могли якби разом або силами там поліція, або при потребі якби ДСНС, якби ліквідувати ту ситуацію, яка є на дорозі. Минулого тижня ви ділилися інформацією про те, що шляховики провели весняну толоку на дорогах області. Робили це власними силами чи залучали громади, через які проходять от шляхи державного значення? Ну, ми робили власними силами. Ми там заклик пропонували громадам приєднатися, але я знаю, що наші громади, по суті, так само, знаю, Хмельницька громада якби так само виконувала ту ж саму роботу, робила толоку, вона була в той самий день. Фактично, вони так само десь виїзди з міста, як в мене є інформація, так само працювали по своєму напрямку. Ми працювали по своєму напрямку, визначили ділянки, які там були більш потребували, скажімо так, проведення того чи іншого виду роботи, вийшли, ну, ми своїми силами це закрили. Якби. Якщо є бажаючі приєднуватись, є в нас телефони, є прес-секретар, можна комунікувати з нею, вона якби підскаже, що як зорганізує. Будемо тільки робити. Роботи ще плануєте продовжувати, так? Я думаю, що так. Пане Валентине, я дякую вам і вашим колегам, дякую, що тримаєте вам такий дорожній фронт. Із начальником служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентином Данилюком ми спілкувалися у нашій студії. І маємо надію, що наші воїни будуть повертатися переможною ходою, нашими впорядкованими дорогами разом до перемоги.